У вівторок уранці на вулиці Варненська 7/3 прорвало теплотрасу. Струмінь холодної води бив з-під землі більше 10 хвилин, досягаючи рівня 3-го поверху і заливаючи припарковані поруч автомобілі. Я выходила минут 15 назад, он уже бил. Ну, в наш ЖЭК позвонила, все. Они сказали, что заявка есть, и все. Вот сейчас я иду обратно, уже нет, все, тихо. У мерії повідомили про те, що прорив стався в результаті гідравлічних випробувань, яких теплотраса не витримала. Ремонтні роботи проводитиме комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси.